Підприємці з міста Южне Одеської області вийшли на акцію протесту під будівлю мерії. Люди обурені закриттям міського ринку. Через жорсткий карантин понад 200 продавців залишилися без роботи, кажуть. Продукти швидко псуються, увесь товар згниває. Южненці не розуміють, навіщо в місті закрили ринок, адже в їхньому районі не було ані спалаху коронавірусу, ані зафіксованих порушень санітарних норм. Дивує місцевих і те, що торговельні точки на відкритому повітрі закривають. Натомість закриті заклади продовжують роботу. У нас свіжий воздух. Ми не можемо заразитися в епіцентрі, значить, більше, ніж у нас.